Зручно, швидко, без запізнень, безкоштовно. В умовах карантину для працівників запорізьких медзакладів, які працюють в ургентному режимі, організували спеціальні перевезення. Так, для підвозу співробітників міської клінічної лікарні екстреної і швидкої меддопомоги щодня здійснюють 5 рейсів. Зважаючи на те, що в умовах карантину не тільки медичні заклади працюють в особливому режимі, а й міський транспорт, то нашим медикам треба діставатися завчасно до роботи і після закінчення робочого дня додому. Певні лікарні, там де невелика кількість працівників потребують перевезення, організували свій транспорт, на це були виділені кошти на паливо. Великі лікарні, такі як лікарня екстреної медичної допомоги, організувала за рахунок перевізника, уклала контракт на перевезення щодня великої кількості працівників. Для забезпечення перевезень медики з міського бюджету було виділено 700 тисяч гривень. Це суттєва допомога в організації роботи, наголошує директор лікарні. Нашої лікарні около 200 сотрудников мы нуждаемся в перевозе, но каждый день это около 50-60 человек. На каждые сутки. У нас выделено на нашу больницу 5 рейсов по разным направлениям. И я хочу сказать, что это очень удобно для наших сотрудников вовремя приехать и доставить их на работу. Перевезення співробітників здійснюється вранці. О 7:20 транспорт привозить людей до роботи і вже за годину забирає та розвозить тих, хто завершив добове чергування. Така можливість, кажуть люди, справжній порятунок, адже їм є з чим порівнювати. Таксі, попутки, маршрутки. Утром раніше вставала, виходила. Тому зараз намного удобніше. Спасибо большое за те, що організували такі маршрути, тому що зараз дуже тяжело маршруткой добраться обычной до работы, поэтому очень большие проблемы были. Добираться межгороду вообще очень далеко, очень тяжело. Для того, чтобы доехать до работы, вот я работаю каждый день, полволнянска нужно обзвонить, чтобы попуткой доехать до работы, до Запорожья хотя бы. Тому що зараз гораздо легче, лучше. Кушугум, Балапине, Розумівка, Біленька, Степногірськ, Вільнянськ, Оріхів – це частина населених пунктів, де мешкають медпрацівники. Маршрут розробляли так, аби всім було максимально зручно. До того ж, це дозволяє людям заощаджувати, адже зазвичай вони витрачали на дорогу чималі кошти. Добирались маршрутним таксі, у нас є, були перевозки. Очень дорого это все, потому что все за свой счет. 50 гривень в одну сторону стоил проезд. Это с автовокзала. С автовокзала. И плюс по городу еще 6 гривен. То есть в смену выходило где-то 112 гривен у меня проезд только. У разі подовження карантину транспортні перевезення також працюватимуть. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5.